Сьогодні у випуску десятка найнезвичніших видів спорту. Побачимо ті змагання та ігри, про існування яких ви навіть не здогадувались. З'ясуємо, як грають хокей, коли крига розтанула, а як за хід конем можна отримати удар кулаком. Та дізнаємося, в якій країні чоловіки бігають похмільні напої виключно з дружинами на плечах. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка. В японських навчальних закладах існує дуже популярна гра під назвою «Бота Осі». Дві команди діляться на ще дві рівні групи кожна. Ті, хто нападають, і ті, хто захищають. У кожної із команд є стовп з сидячим зверху гравцем. Завдання однієї групи – повалити стовп суперників, а обов'язок іншої – не дати противникам цього зробити зі своєю опорою. По сигналу старт одна половина команди кидається в напад, а інша непохитно стає в оборону своєї колони. Дев'ята позиція. В Швейцарії з'явився один з найбільш незвичайних у світі видів спорту, який вперше був описаний ще в далекому 1625 році. Правила гри вельми примітивні, але водночас і дивні. Гравець має запустити прутом або батогом спеціальну шайбу в повітря, тоді як інші учасники намагаються її збити чимось схожим на великі лопати. Команда складається з 18 гравців, а кожна гра розділена на 4 раунди. Або, як ще кажуть, чверті. Восьме місце. Страусині перегони. Вперше такий захід був організований для того, щоб розважити туристів на батьківщині цієї африканської птиці в сонячній та екзотичній Кенії. Сідлають птахів жокеї, як на іподромах. Хоча й це нагадує їзду верхи, однак тут вершник навіть в більшій небезпеці, ніж на конях. Адже змусити страуса бігти зовсім не важко. А ось зробити так, щоб той зупинився, завдання не з простих. Та й втриматись на ньому нелегко. Сьома позиція. Якщо існує армреслінг, то чому немає футреслінга? Виявляється, є. Інакше його ще називають тоуреслінг. Суперники змагаються ногами, по аналогії з відомою боротьбою на руках. Учасники футреслінга щиплюються великими пальцями ніг і всіма силами намагаються притиснути стопу та гомілку суперника до вертикальної поверхні. Ідея виникнення даного спорту належить відвідувачам одного з британських пабів, розташованого в невеликому містечку Веттон. Шосте місце. Кабаді – цей контактний вид спорту – незвичайне поєднання реслінга і квача. В ході змагань один з гравців атакуючої команди намагається помітити гравців команди суперника, доторкнувшись до них рукою або ногою. І зробити він це має лише протягом одного видиху. Щоб показати, що він не зробив повторний вдих, гравець зобов'язаний постійно кричати «Кабаді, кабаді, кабаді, кабаді!». Для того, щоб вдихнути знову, потрібно завжди повертатись на свою половину поля. П'ята сходинка. 360 бол. Гра дещо схожа на сквош, але з тією різницею, що м'яч потрібно відбивати не в стіну перед собою, а в невелику круглу платформу в центрі майданчика, роблячи максимум два торкання ракеткою. Гра парна. В неї можуть грати дві команди по два гравці, що по черзі роблять удар. Сам майданчик часто оточений огорожею, щоб м'яч залишався на концентричному полі. Четверте місце. Сепак та крау – це незвичайний вид спорту, який користується особливою популярністю в Малайзії і Таїланді. Зародився він ще в 15 столітті та з часом став офіційним видом спорту цих двох південно-азіатських країн. В буквальному перекладі сепак та крау означає «штовхати м'яч». Даний спорт є абсолютно незвичайною комбінацією футболу і волейболу, правила яких поєдналися воєдино. Тут переправляти м'яч на половину противника потрібно, відбивши його ногами. Третя позиція. Підводний хокей. Грають його у басейні короткими клюшками, якими потрібно забити шайбу у підводні ворота команди суперника. Це надзвичайно виснажливий вид спорту, адже гравці повинні бути не тільки майстерними хокеїстами-плавцями, але й витривалими пірнальниками. Певно, об'єм легень у цьому змаганні відіграє вирішальну роль, тому що спортсменам потрібно вміти надовго затамовувати повітря. Логічно, що перевагу має той, хто робить це краще. Друга сходинка.
Шахбокс. Офіційно існує такий вид спорту з 2003 року. Як можна здогадатися з назви, це комбінація шахів та боксу, які чергуються протягом двобою. Поєдинок складається з 11 раундів. Непарні – це швидкі шахи, а парні – відповідно бокс. Цікаво лише, чи можна продумати виграшну шахову комбінацію, коли тобі перед цим добряче настукали по макітрі. Перше місце. У Фінляндії проводиться одне дуже незвичне змагання, в якому чоловіки повинні подолати смугу перешкод зі своїми дружинами, які сидять у благовірних на плечах догори дригом. Кумедні сімейні забіги стали популярними й в інших країнах світу, включаючи Австралію та США. Головний приз цього змагання – кількість пива, що дорівнює вазі дружини переможця. Чим більша жінка, тим більша нагорода.